Історія виникнення гутного скла сягає глибини в декілька тисячоліть. З розпеченим склом майстер працює одразу в місці його виготовлення. І застигає воно за лічені секунди. Гутне скло – це скло, яке виготовлено в гарячому стані безпосередньо біля печі. Тобто це, що ми витягнули з печі, сформували виріб, відклали його на так званий відпал, тобто процес, який поволі охолоджує цей об'єкт, із застосуванням мінімальних технік холодної обробки, тому що сьогодні вже розвинені інші технології і техніки. Натомість тут йде мова про об'єкт, який був виконаний в гарячому стані майже до кінцевої стадії. Хоча технологія складувства гутного скла, а гута з німецької значить піч, були відомі здавна, перетворили його на мистецтво лише всередині ХХ століття. Художнє скло набуло якостей образотворчого скла з початком розвитку так званого міжнародного руху студійного скла. Піонерами, світовими піонерами студійного скла були американці Гарвей Літлтон і Домінік Лабіно, які вперше винесли, так би мовити, виробництво художнього скла за межі промисловості. Сьогодні наша мова піде про одного з засновників виробництва художнього гутного скла в Україні та на теренах колишнього СРСР Андрія Бокотея. Я прийшов до цього мистецтва дещо може навіть випадково, бо взагалі з дитинства я малював, відколи себе пам'ятаю. Малював, ліпив з пластиліну якісь фігурки, а потім займався музикою, так майже професійно. А тоді якийсь випадок був, коли мені запропонували поступити в інститут. Це був 58-й рік. Я вибрав собі кераміку, бо я любив ліпити. Закінчив кераміку, потім викладав на кафедрі після закінчення на кафедрі кераміки. А тоді так сталося по життю, що мені сказали: ти ідеологічно неправильна людина і забирайся з нашого закладу. А я вже кандидатську написав. Тоді ректор мене викликав: ти щось там не так себе поводиш в політичному плані, а твій батько був священником, а пиши заяву, що ти звільняєшся за власний рахунок. І тоді до мене звернувся один архітектор, що давай зробимо об'єкт. Там будуть і вітражі, і кераміка, і ще якийсь такий світильник великий, 2-метровий, торшер. Я погодився, зібрав групу, і ми собі зробили такий магазин «Світоч» у Львові на проспекті Шевченка. Але там прийшлося займатися і склом, бо там був світильник і були вітражі. І я потрапив на кераміко-скульптурну фабрику, де був величезний цех скляний, там працювало 5 бригад, пічка мала 16 тонн розпеченого скла, 1500 градусів температури, коли плавиться. І це мене так захопило, а ще та робота зі склом, а ще з тими майстрами, які фантастичні майстри були. Це Павловський, Думич, Гера, Валько, Мацієвський. І це були вже класики у гутному склі. І все. І я вже звідти не пішов. І тоді вже зробили замовлення в Тюмень, в Харків, Старе місто, ресторан. Потім багато дуже замовлень, в основному замовлення, але паралельно я працював творчо. На першій стадії його формування особистості була певна така драма, бо він починав з кераміки, в нього дуже цікаві ідеї формувалися і в малярстві, він працював і в графіці, але матеріал його дуже суттєво захопив своїми новаціями і невирішеними проблемами попередників, що стосується технології. І він знайшов адекватні шляхи для того, щоб розкривати свою індивідуальність саме в тій методології, яку
яка йому піддавалася дуже конкретними зусиллями, працею над гутній печі, розкриттям можливостей асоціативних скла, виробленням нових підходів до трактування форми, дуже прискіпливе ставлення до чиннику кольору. Ну і, звичайно, це багатство асоціативне, яке формувалося на його життєвих враженнях, які трансформувалися саме в такі абстраговані форми його творів. Що там була можливість експериментувати так в повну силу, тому що не треба було ні платити грошей цій бригаді, ні. Ти собі що нафантазував, тільки з думкою, що ти мусиш відзвітувати. І видумував все, що лиш мені хотілося. І тоді я заліз, це були 70-ті роки, 77-й, 70, у 75-му році я вперше поїхав до Москви, відзвітував, що мені дали на тиждень. І тоді мене признали там. І вже я вже був такий, трошки знаменитий у тій ділянці скляній. На теренах Радянського Союзу, власне, цією першою групою піонерів студійного руху була група «Скло, образ, простір» за участю 4 російських художників і Андрія Букотея. Я подружився з 2 москвичами і з 2 ленінградцями. Ну і ми зробили таку революцію у склі в Радянському Союзі, бо вони більше займалися попільнички, прикладні речі, вазочки, різні вазочки. Вже такі. У 81-му році ми зробили виставку у Ленінграді у спілці художників, і то вже зробило резонанс. Як же відбувається процес створення скляних шедеврів? Чи працює гутник сам, а чи є в нього асистенти? Отже, художник, який працює і має якісь певні задуми, певні ідеї, може покладатися якраз на таку групу кваліфікованих майстрів-гутників. Найважливіший оцей симбіоз розуміння задач. Якщо художник ставить якесь завдання, майстер повинен його розуміти, знати, яким чином його виконати, і бути, скажімо, отим музичним виконавцем в оркестрі, яким диригує художник. Тому однозначно матеріал в даному випадку обмежує художника, обмежує технологічними можливостями. Скло ми виготовляємо при температурі, це в той момент, коли ми з ним працюємо. В нього температура 700, 800, 900 градусів Цельсія. Вариться воно при температурі 1200, 1300, 1400 градусів. Тобто тут, безперечно, є значні обмеження. Дуже цікавий момент, який ми завжди підкреслюємо. Технологія гутного виробництва, інструменти для гутного виробництва, основні принципи варки скла не змінилися упродовж 2000 років. Це така скляна техніка, інакше не може. Є таке, що сам, наприклад, щось там, є такий художник відомий, всесвітньо відомий Шугай Кіржі із Чехії, то він любить таку показуху, він там перед публікою розмахує тими різними способами, тою трубкою, набирає скло. Це трошки показуха, мене це не цікавить. Мене цікавить сама робота, я захоплююся, коли мене розуміють мої майстри. І коли ми разом створюємо якусь роботу, я бачу, що вони так аж горить, аж очі світяться. Тоді робота виходить, тоді є результат. Починаючи від того, що ти маєш завдання зробити, наприклад, ту ж таємну вечерю, то мусиш переглянути все, що було до тебе, щоб орієнтуватися, щоб ровер не відкривати наново. А потім мусиш думати над тою новизною, що ти хочеш внести, щоб не повторяти попередніх авторів. А тоді мусиш багато рисунків робити, а після того треба макет робити. І спочатку макет з картона, потім макет із дерева. А якщо це великі фігури, наприклад, я зупинився на «Тайній вечері», бо це таке недавно я над нею працював.
Це потім в процесі, коли ти працюєш творчо, ще приходять якісь ідеї, і ти вже собі відкладаєш ті ідеї, розробляєш, продумуєш і вночі, і вдень, і за кермом. Ну, то такий процес не керований. У мене є така серія іграшки для дорослих. І в цій серії я, наприклад, прийом такий собі взяв такий прийом для своїх робіт, для творчості. Що я придумав щось, якусь композицію, і потім до цієї композиції треба було складові частини зробити. І я робив їх дуже багато. Наприклад, візок з колесами, і на візку сидить фігура. То я тих фігур, може, 10, може, 20 зробив. Тих колесиків в різноманітних техніках і технологіях, і від грубих таких колес до тонесеньких. Так само по 20, по 30 штук робив. А потім, після того, як у мене цього було багато, значить, сам задум був уже, а моя технологія така, що я з одної композиції міг зробити 10 і 20. І всі вони були різні. Всі дуже мала різниця. Досить сильно відрізнялася одна від іншої. Ну, і є такий один із тих прийомів. Другий прийом – оці тарелі, які я роблю великі. Там більше до живопису. Графіка і живопис, там на площині робота. Ну і в кожній буває таке, що я щось задумую і роблю, і якась помилка зайшла. Я тоді ловлю цю помилку, це імпровізація така долі секунди. Тому що скло гаряче, з ним не можна там вовтузитися довго. Це треба добре продумати, а тоді з майстрами працюєш, бо тут один у полі не воїн. Я завжди розказую, що робота з гутним склом – це подібне до камерного оркестру, де композитор придумує, з музикантами робить вправи, тренується, а потім виконують вже готовий твір. Про що ж розповідає мистецький спектр пошуків Андрія Бокотея? Тут треба вжити поняття іманентності, тобто того підсвідомо властивого питому людини, яка є певною конституцією унікальною такою. Тобто комбінація факторів, які впливали на його розвиток, на його враження, на систему спостережень над світом, виробили саме таку манеру, саме такий погляд на світ. І фактично, якщо говорити про той результат, він просто унікальний, тому що це є сплав живої емоції, безпосередньої миті, в якій з'явилося певне ядро, і вже трансформації, яке відображає дуже професійно поставлену задачу. Це унікальний сплав підсвідомого і свідомого, який якраз розкривається в тих формах. І відчитується автор через його погляди на світ, через його чуттєвість, через його внутрішню сутність. Це дійсно феномен. У місті Лева на площі Ринок розташувався єдиний в Україні музей скла. Цікаво, як виникла ідея його створення? Першим засновником музею скла у Львові, зрештою єдиного музею скла в Україні, був професор Андрій Бокотей. Створений він був з метою представити всі твори, які були виконані художниками упродовж міжнародних симпозіумів гутного скла у Львові. Сам процес організації
симпозіумів також заініціював Андрій Бокотей, перебуваючи у 1986 році вперше на подібному заході у Чеській Республіці. Отже, музей скла був створений, власне, з метою показати всі роботи, зібрані під час організації симпозіумів. А це понад 500 унікальних творів, 270 художників з 32 країн світу. Андрій Бокотей визнаний навіть у Китаї і має там персональні виставки. Як же він став відомим і на такому далекому сході? Цікава історія, що перший раз я створив велику роботу у кераміці. Це було у 60-ті роки ще, коли я викладав в академії. Я придумав таку композицію «Смерть козака». Тобто на червоній китайці мав лежати керамічний. Це все кераміка і в натуральну, великі 2-метрові фігури. І навколо нього стояли різні козаки, там із бандурою, з шаблями і так далі, і так далі. А він лежав із булавою, і голова була окремо на подушечці. Ну, то така цікава композиція, то перший раз, перша моя така монументальніша робота була об'ємна. І десь приблизно вже в 2012 році, десь 12-13 рік, мені захотілося зробити у склі фігури скляні, великі. Ну і я зробив такого козака із вусами. Вуса в нього такі справжні, з конячого хвоста були, оселедець. Ну, такий могутній козак. Приїхала делегація з Китаю на чолі з паном Ю у Паншен. І побачили цього воїна, і він каже, я хочу таке мати. Я почав працювати, тоді він телефонує, що він би хотів, щоб це були не козаки, а китайські воїни. Після того я почав, переключився, бо він фінансував це все. І мені не треба було витрачати свої гроші на своїх козаків, то я вирішив зробити теракотову армію. Ну і перелопатив дуже багато матеріалу з тої теракотової армії, літератури. І в такий спосіб виникла ця композиція, яку я зробив вже при допомозі мого сина Михайла і його товаришів. Бо там так само один не справився. 8 фігур, 2-метрові, 1,80 м кожна фігура і великий кінь. Попередньо цього коня я виставив у Львові на виставці у Національному музеї. І в такий спосіб виникла ця теракотова армія. Гутне скло – частина великого мистецького процесу. А яка роль мистецтва у житті пересічної людини взагалі? Навіщо воно потрібно? Я думаю, що без мистецтва не може існувати людство. Навіть починаючи з давніх часів, коли людина появилася як людина, вона вже займалася мистецтвом. Це невід'ємна частина, я думаю, живої людини. А який вплив має безпосередній? Бо цей побут, без мистецтва немає ні одягу, ні архітектури, житла. Без мистецтва нема побуту. Пісня – це також мистецтво, і прикладне мистецтво, і гончарство, і так далі, і так далі. Все це взаємопов'язане. Найперше, якраз приклад Андрія Бокотея дуже стимулює до відповіді на таке запитання, тому що фактично сама програма творчої діяльності, а також адміністрування мистецькою освітою
в Бокотея пов'язані між собою тим, щоб формувати здорове середовище, здорову комунікацію між людьми, між людиною, місцем і суспільством, і певним історичним часом. І тому роль мистецтва є вкрай вагомою, бо через мистецтво можна давати дуже важливі посили, не тільки естетичні, але й духові. І сфера діяльності Андрія Бокотея, вона відповідає саме цьому фактору, тому що духовість є один з чинників формування світогляду естетичного Андрія Бокотея. Його цінності, його моральний імператив, його етика, його вибір професії, його розуміння своєї місії дуже значною мірою розкривається саме в пластичних версіях, в образах його мистецтва. Гутництво – всесвітньо відомий і елітарний мистецький прояв. Воно надзвичайно розповсюджене. Його популяризують, зокрема, і в Америці, навчаючи складовів секретам творчості в Пілчук арт-центрі, а також демонструють різноманітні експозиції в Corner Glass Museum та в багатьох інших місцях в різних країнах світу. Важко переоцінити розвиток цієї надзвичайно цікавої галузі як в прикладному, так і в мистецькому плані. Знову ж таки підкреслю, що до початку розвитку міжнародного студійного руху скло виконувало переважно ужиткову функцію. Десь частково декоративну також, але переважно це були ужиткові об'єкти в масовому виробництві. Тут ми говоримо про індивідуальні авторські твори образотворчого мистецтва. Це настільки вишукано інтелектуально і чуттєве мистецтво, яке досягається зусиллями одиниць, до яких належить Андрій Бокотей. Тут є фактор часу, і якраз в цьому сплаві якостей цього мистецтва зосереджено дуже багато характеристик, які як комбінація інтегрувалися в саму естетичну програму його творчості. І тому музей – це є одне, але це є живе явище, яке передбачає розвиток нових концепцій мистецтва. Андрій Бокотей дуже радо дарує молоді певні підказки для того, яким шляхом далі можна розвивати цю галузь художнього скла. Андрій Бокотей – це явище світового масштабу, і це визнають інші митці із Японії, з Канади, Сполучених Штатів, Скандинавії. І чому? Тому що відчитування тих смислів і, скажімо, оперування тими засобами – це те, що є досягненням цілого людства. Тому що ми маємо велику честь жити, працювати в той час, коли працює Андрій Бокотей. Це лише коротка розмова про гутництво і про визначного українського і всесвітньо відомого гутника Андрія Бокотея. Ми запрошуємо всіх познайомитись з цим мистецтвом ближче, приєднавшись до відвідин Міжнародного симпозіуму гутного скла у Львові, а також завітавши до музею скла на площі Ринок, де можна побачити безліч шедеврів митців з усього світу і роботи героя нашого фільму, професора Андрія Бокотея.